справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю в ефірі «Тернопільська погода» та я, Тетяна Скиба. Святвечір або Різдвяна Куття – одне із найурочистіших християнських свят. Його відзначають напередодні Різдва. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за багатий стіл. Ми ж у свою чергу пропонуємо вам дізнатися вже прогноз погоди саме на цей день. Область хмарна, часом сніг, на дорогах ожеледиться, температура повітря впродовж доби 3-8 градусів морозу. А також всіх вітаю з різдвяними святами. Місто хмарно, часом сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря впродовж доби 4-9 градусів морозу. Ще у давнину люди вірили, що на святвечір потрібно вийти на вулицю та подивитись на небо. Якщо ви побачите падаючу зірку, то необхідно загадати бажання, яке неодмінно втілиться. Я ж у свою чергу бажаю вам провести ці різдвяні свята весело та з телеканалом ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.